А у холі з самого ранку не приховує своєї радості від перебування тут ось ця четвірка друзів із Сум. Меня зовут Рома. Я Шурі. Нікіта. Я Ярослав. Шурі. Ми попали в Україну, має талант. Ми навіть не думали, що когда-то зможемо здесь побувати. Сумщина. Якщо чесно, коли я представляв, що я піду на Україну, має талант, я думав, що це буде якась хореографія. Я взагалі не думав, що я піду на Україну, має талант. Разве що в качестві зрителя. Да й то не факт. Хлопці, нас по телеку покажуть. Навіщо потрібен талант? Щоб. Щоб відрізнятись від інших. Да. Добрый день. Здрасте. Ребятушки, стойте. Становитесь так, чтобы вас видели все камеры. Так, это вся группа поддержки. Да? Да. У меня ощущение, что сюда идут и ваши юристы, адвокаты, бухгалтера, директора, продюсеры. Кто вы? Великолепная четверка. Мы команда CyberForge. CyberForge? Ну, киберкузница. Thank you very much. Your English is very well. Ребят, что это значит, киберкузница? Кто вы? Хакеры? Нет, робототехники. Робототехники? Вы делаете робота? Мы собрали робота. Этот робот, его название все какой-то козырь, так что вы потом узнаете подальше, пошел. Вы же на этих экранах все равно видите, так все будет нормально. Наш робот-курьер. Да не раскрывайте все карты. Ну, офіціант, робот-офіціант. Ну, до нього можна хоч камеру прицепити, і він буде робот-оператор. Багато застосувань в нашому. Да. Універсальний робот. Трохи загадковості, трохи да, робототехніки. Всі карти не розкриваємо, це все наше. Піняла застава. Давай знімемо кришку. А, так. Все одно батарейки міняєш. Да, кстати. Да. То есть обычно проекты, когда пишут в университете, допустим, да, какие-то проекты, то есть дипломные какие-то работы, да, а тут они уже в школьном возрасте пишут, ну, или делают какие-то проекты, которые, ну, как дают какой-то результат и практический. Зараз прогрес іде набагато швидше, ніж раніше. І планета руйнується набагато швидше. Люди стали розумніші, а деякі тупіші. Але в основному розумніші. Так, в основному розумніші. Ні, просто одно пішок не хміт, не пускають за кермо. Що? Говорю, тупіших не пускають за кермо прогресу. Так, молодые люди, здравствуйте. Добрый день. Добрый день. Кто вы такие? Откуда? Мы команда CyberForge из города Сумы. Вы знали, что Игорь Васильевич Кондратюк робот? Да, да. Я не рассказывал? Да. Он серьезно. Он, правда, очень жестко у нас запрограммирован, он всем нет, говорит почти всегда. CyberForge. Кибер и кузница. Кибер. Здивуйте нас, чтобы мы вам сказали три так. Давайте, удачи. Обовязково. Да постараемся. Давайте, надеюсь. Начекаем. Свет надо погасить, да? Сейчас я это сделаю, смотрите. О, смотри, подошли как-то творчески. Вот это я понимаю. Быстрее, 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 ребят, быстрее. Круто. Заварили. Китайская дискотека. Сумская. Курьер. Итак. Це наш робот-кур'єр, який може доставляти та привозити різні предмети. Куди? Деякі його функції ми покажемо зараз. А чим він відрізняється від машинки на пульті управління? Він заглючив. Мені здається, чи там колеса не вистачає. У него клавиши поменялись. Колесо. Ой, что ж, пацаны.
і стануть зараз 3 щоденних. А можемо ми зараз покликати Славу для деяких інших його демонстрацій? Наш робот-кур'єр також романтик, і він хоче станцювати вам вальс. Так? Правильно, если робот не идет к человеку, то пускай человек идет к роботу. Да едь, подтолкни, подтолкни, ногой. Грубовато будет. Он заглючил. Мне кажется, рано или поздно каждый робот требует доработки кувалды. Я не помню, где я слышал это. Главное, что это я. По-моему, ваш курьер трошки выпил. Просто бета-версия. У него лапка сломана. Подтолкни его уже. Батарейка села. Ох, ничего себе, он открывается даже. Что тут есть? Ой, классно. Спасибо, парни, я вернусь. Закрывается? Бум, закрылся. Я думаю, что світ спасе не краса. Тут Славі буде боляче слухати. Не краса спасе світ. Світ спасе розум. В тому числі може бути і ваш. І цей розум полягає в тому, що він, звичайно, полегшує нам життя. Ваша річ, у мене таке враження, все-таки має деякі проблеми. Знаєте, яка головна проблема? Що в Україні немає такої протяжності гарного асфальту, щоб доїхало від пошти кудись до квартири. Ну, це нереально. Мальчишки, ну, начало неплохое, ідея класна. Конечно, визуально пока что это очень трудно отличить от машинки на пульте управления. В принципе, смысл такой же, я так понимаю, только вы управляете его через программу, правильно? Да, через программу. Очень надеемся на то, что вы сможете доработать свою идею. Мы все-таки юные, всего там сколько коллектив существует? Ну, 3 месяца. Ну, что такое 3 месяца? Вы же не народились. Я сегодня не могу, несмотря на букет, за это спасибо, но по-честному должна сказать нет. Неожиданно. Пацаны, не дивіться на мене так. Ну, були би ви зараз на моєму місці, і що би ви собі сказали? Так. Що? За що? Так, ну тільки ви всі не грустіть, хорошо? Или я зараз буду ругатися? Или я зараз пойду і зроблю робота веселуна, щоб вас веселив? Хлопці, це поки що заслабо. Більше думайте, напрягайтеся і щось придумайте. Сьогодні ні, справедливо вам кажу. У мене також ні. Хоча дуже радий, що приходять винахідники. Дуже. Пока. Забирай робота. Да, забирай робота і пішли. В ту сторону. Куди? Оце цікавіше було, блін, вступ, ніж самі, що вони придумали. Ну, понятно, тобто вони хотіли... Да. Ну, придумали креативненько, подошли, согласен. Кстати, насчет трині. Весьма ожидано було. Весьма ожидано було. На цвіточку. Та йди ти. Ну, знаєте, як говориться, перший блін комом. Я пам'ятаю цю фразу. Я сам кілька разів пек бліни. Тому я знаю, як вони погано у мене, наприклад, виходить. У вас, насправді, все нормально. Вище нос, дякую, і зустрінемося в наступному році. А ми як будто його опустили. Що як будто? Ми як будто його опустили. Кого його опустили? Нос. Ми його не опустили. Можна зробити робота, який буде його піднімати. Кстати, подумайте, я вам предложив замечательний стартап. Дякую, щасливо. Окей, пока. Кстати, робот, который поднимает нос, это отличный стартап от насморка. То есть не надо тратиться на лекарства, да, когда нос течет. Просто робот нос поднимает и из носа не течет.